Всім привіт! Це новий випуск «Кругозору» на «Репортері». Сьогодні ми приїхали у місто, яке розташоване у центральній Україні. Воно славиться не тільки багатою історією, а ще й своїм колоритом. Щасливими та відкритими людьми, великою кількістю фонтанів, велодоріжок, комфортним громадським транспортом. Говорити про це можна довго та пафосно, але краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тож ласкаво просимо у Вінницю! Вінниця – чудове місто у центральній Україні. Декілька разів її визнавали найкомфортнішим в Україні. Багато хто називає Вінницю містом фонтанів. І є ще чимало досягнень. Наприклад, 50 кілометрів сучасних та комфортних велодоріжок. Гуляючи не тільки центром, виникає ідея пересісти на велосипед та чимдуж покататися колоритними зеленими вулицями. Вінниця – це, я називаю це, золотий перетин насправді України, тому що ми знаходимося дійсно на перетині всіх шляхів торгових, транспортних і навіть культурних шляхів. Це дійсно таке серце України. І незалежно від того, звідки до нас приїжджають гості, вони дійсно тут почувають себе вдома і в комфорті. Відповідно, Вінниця вже 6-й рік поспіль визнається мешканцями найкомфортнішим в Україні. І зрештою, коли ви гуляєте по місту, ви цей затишок і цю доглянутість і увагу до деталей завжди помічаєте. Це і тротуари, це і велодоріжки, це і зони благоустрою. І в цілому містяни дуже бережно теж ставляться до свого міста, дуже великі патріоти, і оцю любов вінничани транслюють і назовні. Архітектура міста подібна одеській. Містяни дбайливо ставляться до історичного ареалу, а міська влада їх тільки в цьому підтримує. Наш співрозмовник стверджує, що Вінниця з легкістю стане другим будинком для одесита, який вирішить її відвідати. Адже багатонаціональність та багатокультурність міста дійсно схожа на Одесу. Цікавий факт, що саме тут свого часу відбували зйомки фільму «Єврейське щастя». Взагалі, Вінницю історично дуже багато що пов'язує з Одесою, тому що розвиток нашого міста теж прямо залежав від появи залізниці Київ-Балта-Одеса. І, звичайно, колорит Вінниці – це така м'якіша версія Одеси, дуже часто кажуть. От, особливо кияни, львів'яни, які приїжджають до нас, вони відчувають, що ми вже трошки південніше, а якщо одесити до нас приїжджають, то навпаки вони вже відчувають, що вони рухаються в напрямку до чогось більш такого, ну скажімо, не морського, а цей ландшафт такий річковий. Тобто, звичайно, ми всім кажемо, що Вінниця – це дійсно європейське місто з гарними європейськими традиціями самоврядності, як зрештою Одеса. Тому, я думаю, одесити тут точно відчують домашню атмосферу. Толерантність, яка притаманна одеситам, так само притаманна і вінничанам, відкритість, багатокультурність. Тому Вінниці теж можуть вас встретити дуже ласково і дуже. Ось тільки хотів спитати вас, що Одеса дійсно таке багатонаціональне місто. Як з цим питанням у Вінниці? Свого часу, на початку 20 століття, близько 40% вінничан були євреями. Зрозуміло, що по них теж дуже сильно пройшлася і німецька окупація, тому що це був якраз центр скупчення німецьких військових керівників, і були дійсно і репресії, але водночас самі євреї в Вінниці ще досі залишилися, їх близько 600-700, в них є свої спільноти, свої традиції, свої свята. Крім того, дуже велика спільнота поляків. Є, до речі, в Вінниці, під Вінницею чехи,
переселенці, теж дуже цікава історія. Є дуже екзотичні асирійці, така закрита каста, спільнота наших ремонтників взуття. Тобто дуже багато мультинаціонального, інтеркультурного. Одесити славляться своїми талантами, і талант смачно поїсти завжди був в Одесі на першому місці. Ми поцікавились у шеф-кухаря місцевого ресторану, яким стравам віддають перевагу вінничани, та якими гастроуподобаннями відома Вінниця. Вінничани в першу чергу люблять сало, наше вінницьке. Це, мабуть, на основне. Потім вишню люблять. Ми також славимося тим, що ми багато деяких страв додаємо саме вишню. На всьому Поділлі дуже багато вишень. В Вінниці також дуже-дуже багато, прям, мабуть, найбільше така скупчення вишень. І це також такий притаманний саме Вінниччині інгредієнт, тому ми його назвали вже, щоб два не було вінницьких, ми назвали його Подільським, саме через вишню, тому що ми додаємо туди вишневий соус. І вишні насправді в Вінниці дуже багато не тільки в фізичному форматі, да, тобто не тільки вишневими садами, але і в топоніміці. У нас є мікрорайон Вишенька, найбільший спальний район, і всі туристи, коли приїжджають, бачать на тролейбусі чи на трамваї напис «Вишенька», так зразу тепло стає на душі. На цій тарілці у нас представлено три види сала, якраз Віктор може про них сказати. Да, тут наше вінницьке сало, воно славиться тим, що воно дуже грубе. Тобто саме воно, саме сало має бути десь приблизно 3-4 см. 3 – це вже мало, 4-5 см, звичайно, вважається хорошим. І підчеревина. Підчеревині повинно бути дуже багато м'яса. Тобто підчеревина це не славиться. Просто підчеревина, а генеральська, да, підчеревина. Саме генеральська, ми мені так і писали. Ну тому що найвищої якості, тому якраз вінницьке сало, коли запитують там, не знаю чи на привозі запитують, але на Бесарабському ринку точно запитують, і у Львів так само возять як валюту. Запрошуємо всіх одеситів до міста Вінниці, особливо запрошуємо в ресторан «Бутлегер і душечка». Ні для кого не секрет, що візитною карткою вашого міста є вінницькі фонтани. Тож розкажіть взагалі ось цю історію створення цих фонтанів, взагалі як виникла ідея цього поєднання музики, світла та води. Ну, все нове – це добре забути старе. Насправді, в Вінниці біля острова Кемпа, чи як в радянський час його називали фестивальний, був уже музичний фонтан на воді. Але, звичайно, тоді він не був таких технологічних рівнів. Потім в 90-х він занепав. До острова в той час був понтонний місток, хоча це насправді дуже цікаве місце, де колись взагалі починалася Вінниця. Тут був перший вінницький замок. Потім, коли вже почали думати, як оживити цю набережну, запропонували, враховуючи, що тут поруч якраз кондитерська фабрика, було запропоновано комплексну реконструкцію цієї набережної і появу такого дійсно нового сучасного туристичного магніту, найбільшого у Європі світло-музичного фонтану. Ми перемістилися до трамвайного депо міста Вінниці. Відзначу, що Вінниця славиться трамваями також, як і Одеса. Але існують певні відмінності. Вінницька трамвайна система – одна з трьох вузькоколійних трамвайних систем на території України. Ширина колій всього 1 метр, коли в Одесі – 1.5 метри. Тож ходімо знайомитись з міським електротранспортом Вінниці. Першими вінницькими трамваями могли скористатися не всі люди, це тільки був транспорт для заможних людей, для багачів. Сьогодні вінницькі трамваї доступні абсолютно всім, хто платить за проїзд. Якщо казати ціну за проїзд, то на той момент, у 1913 році, вона коливалася від 2 до 10 копійок. Це були досить великі гроші. Трамвай був невеликий, тобто тут тільки 25 сидячих місць. Сьогоднішні трамваї у Вінниці вміщають від 160 до 300 пасажирів. У 80-х роках до Вінниці починають приїздити так звані вагони-гармошки, або, як вони документально називаються, вагони серії КТ-4. Вони стають більше, вони стають комфортнішими відносно. І
Їхні такі вагони ще декілька одиниць експлуатуються наразі у Вінниці на маршрутах, тобто їх ще можна побачити. А сьогодні вже у нас у місті більшість трамваїв – це саме швейцарські вагони, які приїхали до нас у Вінниці у 2007, 2008, 2009 роках. Всі вони синього кольору, всі вони були виготовлені в другій половині 60-х років і до Вінниці експлуатувалися в швейцарському місті Цюрих. Протягом 100 років трамвайний рух у Вінниці встиг розвинутись і занепасти декілька разів. 2007 рік можна вважати початком нової ери для вінницького трамваю. Тоді зі швейцарського Цюриха було передано 13 вагонів Карпфен, а в 2008 році ще 15 вагонів Міраж. Пізніше Міражі продовжували прибувати окремими партіями. Сьогодні швейцарські трамваї можна побачити на всіх трамвайних маршрутах міста. Місто Цюрих свого часу обираючи серед українських міст, кому подарувати свої старі, дуже справні, насправді, міражі і карпфени, вони обрали саме Вінницю. І фішкою Вінницю зараз стали цюрихські трамваї, які справно їздять за правильним розкладом, як цюрихський годинник. І крім того, зараз з'явилися сучасні нові вінвеї. Це теж дуже така фішка Вінниці, що ми свої ж трамваї робимо на основі старих корпусів. Вони дуже сучасні, класні. У нас дуже багато, насправді, різновидів екскурсійно транспорту і на суші, і на воді. У нас, до речі, є один із небагатьох у Вінниці двоповерхових хопон-хопов автобусів, які теж курсують в форматі екскурсії містом. Перший власний вінницький трамвай випустили на колії в 2015 році. Вінвей створили на базі чеського КТ-4. Вже сьогодні містом курсує 10 вінвеїв. Важко спрогнозувати подальший розвиток, але зараз вінницький трамвай, очевидно, перебуває на піку свого розвитку. Якщо казати за місто Одесу, то в Одесі на базі чехословацьких вагонів збирається трамвай «Одіссей». В Вінниці на базі чехословацьких вагонів, які був ще у використанні, збираються трамваї серії «Вінвей». Тобто у нас є вагони 31 метр, є вагони 16 метрів, є вагони 20 метрів. В чому різниця особлива між «Одіссеєм» та «Вінвеєм»? Діло в тому, що, по-перше, адаптація під колію. Тобто «Одіссей» він розрахований на широку колію, «Вінвей» він розрахований на вузьку колію. Друге – це дизайн вагонів. Да? Тобто кожне місто воно розробляло під себе якийсь конкретний дизайн. Є в імені Вінниці гостям вашого міста стало легше зробити оте таке так зване фото на ладонці. Тож розкажіть нам про кожну з пам'яток, яка є саме в цьому місті. Загалом міні Вінниця з'явилася 3 роки тому у Вінниці, і тут представлено близько 15 найвидатніших пам'яток нашого міста, архітектурних перлин, починаючи від костелів, починаючи від мурів наших фортифікаційних, закінчуючи особняками. Ось, наприклад, дуже гарний особняк адвоката Длуголенського у такій стилістиці модерн, будинок корабель. Ну і моя улюблена, гігантська, просто фантастичного розміру психоневрологічна лікарня, масштаб якої дійсно вражає, і що цікаво, в будівлі є підземні, дублюючі от так само ходи, коли пацієнти на поверхні собі відпочивали, харчувалися, то під ними існувало окреме медичне містечко, яке обслуговувало їх, пральня, готування їжі, і все-все-все було під землею. До речі, дуже класно, що є QR-коди, тобто одесит чи будь-який інший турист, який прийде до Вінниці, може дістати свій смартфон, сфотографувати, так і... Давайте зразу перевіримо. Хто турист? Я чи ви? Я попрошу показати, так, як воно буде працювати. Ми відкриваємо Google Maps. І зразу можна зрозуміти, де він знаходиться. Це дуже корисно, тому що вони
тут розміщені не зовсім за географічною логікою, а так ви знаєте, як туди діти. Та. Гордість Вінниці, водонапірна вежа, розкажіть нам про неї детальніше. Справді, коли говорити про символи міста, то їх повноцінно зараз, крім герба, можна вважати в архітектурі саме от вежу Артинова, зведену в 1913 році першим міським архітектором Григорієм Артиновим, в той час, коли Вінниця якраз переживала свій такий великий бум економічний, культурний. Але що цікаво, ця будівля, окрім прямої своєї функції, виконувала також роль спостережної каланчі для пожежників. Традиційна ідеологія Вінниці гуртує громадян навколо мрії про комфортне місто ідей. Регіональний, економічний, культурний, науковий, туристичний центр Правобережжя. Золотий перетин України. Ось така вона сучасна, європейська та по-одеськи душевна Вінниця. Телеканал «Репортер» запрошує всіх одеситів у Вінницю. А творча група знову відправляється на пошуки цікавих міст України. Василь Базавлук, Герасим Алесенков, телеканал «Репортер».